Вообще везде бы, конечно, сделали бы такие вещи. Лариса Андріївна спостерігає за тим, як комунальники замінюють аварійні піддашки в будинку 1Б мікрорайону Сонячний. Щоб якісно поміняти, потрібно вміти ставити, монтувати, їх збирати і монтувати. Ці ставити гораздо проще, не такі аварійні, а ці нові, бетонні аварійні. Комунальники роблять усе поетапно. Спочатку демонтаж, далі прибирання сміття. Паралельно робочі працюють над новою конструкцією піддашка. Час для монтажу обирають, орієнтуючись на погоду. На базі, коли погані погодні умови, відбувається заготовка основання конструкції козирька надпід'їзного. І ми поставимося під роботу, під загрузку автокрана. Соответственно, в день може бути і один, і чотири козирька. Комунальники вже замінили 12 піддашків. Ще пару десятків планують оновити до кінця місяця. В першу чергу беруться за аварійні. Старий бетонний піддашок весняних примхів погоди міг би і не витримати, скаржаться мешканці під'їзду. Але за власнику ж зробити це не могли. Дорого. Во-первых, треба сварщика. Во-вторых, треба набрати матеріалу, те, що треба. А якщо мужчини ще можуть зобразити, що треба. А жінки – це рідко які. Тому, коли дізналися, що за сприяння лідера Асоціації вугільних міст Донбасу Андрія Аксьонова у лютому було розроблено міську програму заміни аварійних піддашків у Покровську, актуалізували і своє звернення. Ці козирки користуються популярністю, так як вони легкі, так як вони удобні, так як вони легкі в експлуатації. Заявки у нас не поміняних ще порядка сотні козирків таких бетонних. Монтаж нових піддашків виконує одна бригада комунальників. Обіцяють, полегшені конструкції служитимуть щонайменше 10 років.